32 родини військових Дніпропетровщини отримали ключі від квартир у новому будинку. Житло зводили силами одного з військових колективів Держспецтрансслужби. До входин родин українських оборонців на подвір'ї облаштували зони відпочинку, спортивний та дитячий майданчики. Ще один планують встановити найближчим часом. Про емоції новоселів – далі. Тут буде вітання нашого синочка. Також буде телевізор, кроватка його, стіл для навчання в майбутньому, тому що вже скоро до школи. Дружина військового Анна водить по своїй власній квартирі перших гостей. З обличчя не сходить посмішка, та вона постійно сміється, наче і досі не може повірити своєму щастю. Ми дуже щасливі, що нарешті ми отримали своє власне житло. Це свій простір, своя частинка життя нова розпочинається. В дитини буде своя кімната, у нас свій простір окремий. Тому це своя кухня. Це теж немало важливо. Так що ми дуже щасливі. У квартирі ще немає всіх меблів, на кухні лише пічка. Та господиня вже знає, чим частуватиме родину на першій вечері в нових стінах. Борщ, вареники. Більш стриманий, але безперечно щасливий і голова сім'ї Михайло. Чекав на власне житло 7 років. Весь цей час мешкав з родиною у батьків дружини. Особисте житло – це дуже гарно завжди. Ти вертаєшся сюди і тебе зустрічає своя жінка, дитина. Своє, знаєте, як кажуть. Таких щасливих родин, як Михайла, 32. Військовослужбовці Дніпропетровщини отримали квартири у новому будинку. Серед новоселів – 12 офіцерів та 20 сержантів і солдатів. Незважаючи на те, що в країні йде війна, тяжкий час для нас всіх, держава все-таки дбає про наших військовослужбовців. І ми бачимо результат сьогоднішній. Сьогодні отримують ключі від квартир. Для кожної родини це досить визначна подія. Це то місце, де можна буде обрітати, робити його затишним і робити так, щоб мати бажання повертатись додому. У новій чотириповерхівці 8 однокімнатних, 16 двокімнатних, 8 трикімнатних квартир. Вона збудована за сучасними технологіями. Має утеплені стіни, енергозберігаючі вікна та автономне опалення. Оселі родини військових отримали з ремонтом. Щасливого мирного життя в нових оселях нашим захисникам і захисницям бажають Світлана Пархомук, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».